Одне з головних напрямків роботи міжнародної програми «Україна-НАТО» – соціальна адаптація військовослужбовців до умов цивільного життя по закінченні військової служби. В Одесі рішення цього завдання взяли на себе фахівці Українсько-Баварського менеджмент-тренінг-центру. Для нас це велика честь проводити такий курс для людей, які захищають Родину. І це не просто слова, це факт. В рамках цього курсу офіцери отримують громадянську професію, яка називається менеджер по продажам. Получив сертифікат, вони повищають свої шанси знайти достойну роботу в умовах громадянської житті. В подальшому, після курсу, коли наші слухачі отримують економічні знання, ми через рекрутингове агентство допомагаємо їм знайти роботу. За час існування даної програми чимала кількість колишніх військовослужбовців опанувала нову професію та навіть відкрила власний бізнес. Проте і досі звертаються сюди за порадою, де колишні викладачі радо надають консультативну допомогу. Многие занимаются своим собственным бизнесом. Я знаю, что они обращаются к нам и после окончания программы обучения они обращаются к нам за советом, за консультациями, за поддержкой. Я хочу вам пожелать, чтобы у вас не иссякало любопытство, чтобы у вас было терпение и чтобы вы не боялись новых знаний. На відкриття курсів завітав і менеджер програми «Україна-НАТО» Крістофер Штаут, який радо привітав учасників курсів із початком занять та побажав успіху у опануванні нової професії та швидкої адаптації у цивільному житті. Слухачі ж добре усвідомлюють, що бути конкурентоспроможними на сучасному ринку праці можливо лише за умови якісної освіти. Тому вибір багатьох з них – курси за програмою «Україна-НАТО». Я, як колишній військовослужбовець Збройних сил України, прослуживши в Збройних силах понад 29 років, маю величезний досвід проходження військової служби, спілкування людьми, відпрацювання різноманітних документів, роботи з технікою, з озброєнням. Але на даний момент звільнився з Збройних сил і не в повній мірі розумію, як цей свій досвід можу застосувати в цивільному житті. Завдяки цьому курсу я планую планувати свій бізнес або ж роботу в якійсь іншій компанії і бути корисним своїй державі в майбутньому. Олександр – наймолодший слухач курсів. Бізнесом займається його батько, тому колишній військовий певні знання уже має, хоче їх удосконалити і відкрити власну справу. Бізнес завжди він не важкий, важливу роль грає в цьому пізнання його, тобто розкриття, як він функціонує. Тобто, якщо людина не розуміє, як він функціонує, то вона може багато разів пробувати відкривати свою власну справу, але буде терпіти фіаско. Саме для того, щоб не витрачати час на повторні спроби у відкритті власної справи, і створені такі курси. Адже змінити військову справу на бізнесову не так уже й легко. Тому відповідна фахова підготовка стане надзвичайно корисною. Вже за 2,5 місяці слухачі курсів отримують сертифікати про перепідготовку, що відкриє їм шлях до ефективної самореалізації на ринку праці уже у цивільному житті.